В небі жайворонки в'ються. Олександр Олесь. В небі жайворонки в'ються, заливаються, сміються, грають, дзвонять цілий день. І щебечуть, і співають, і з весною всіх вітають дзвоном радісних пісень. Ось вони на землю впали, ще шепнули їй, сказали і розтали знов у млі. І щоб глянути на диво, виглядають полохливо перші проліски з землі.